Друзі, привіт! В Туреччині скоро президентські вибори, дуже висока конкуренція, дуже такі напружені перегони, і все більше лунає критика чинного президента Ердогана. Ну, по-перше, він вже практично 20 років при владі, і ми з вами розуміємо, що коли людина так довго при владі, то вже виникає певна втома, певна алергічність, навіть коли все ідеально, да? А коли є за що критикувати. А завжди можна знайти за що критикувати, то це ще підливає, так би мовити, масло у вогонь. Ну і дивіться, дійсно закидають Ердогану таку надмірну концентрацію влади, кумівство, такий збільшення суттєво його особистого впливу, його родичів, друзів і так далі. З іншого боку, напруження стосунків з західним світом, з США, з Євросоюзом. І ще попередні кілька років в результаті цього в Туреччині спостерігається зменшення макрофінансової стабільності, інфляція, падіння курсу ліри. І, звісно, все це створює дуже такий серйозний фон напруження навколо президентських перегонів. Але я хочу сьогодні сказати не про це, я хочу сьогодні сказати про те, що Ердогану вдалося. Так, ми не можемо з вами прогнозувати, якими будуть вибори і якою буде нова політика Туреччини щодо України. Ми сподіваємося, що вона буде не гіршою, ніж була, тому що, незважаючи на всі складнощі, незважаючи на всі там історичні якісь стосунки Туреччини з тією ж Росією, нас Туреччина підтримує і байрактарами. І зерновою угодою, і перекриттям з морських шляхів в Босфорі. Тобто багато різних факторів, які зіграли завдяки Туреччині на користь Україні. Безумовно, ми не все знаємо, але давайте з вами подивимось на економічну сторону їх політики, тому що я хотів би про це, саме про це сьогодні сказати. Да? Тому що там є уроки, які може винести для себе Україна. І хоча, безумовно, не можна протягом всіх цих 20 років назвати турецьку політику суперуспішним або там дискусії щодо того, чи можна її вважати економічним дивом, але мені видається, що дещо вони робили настільки правильно, що це можна брати на озброєння нам, і ми можемо це прослідкувати з вами от на протязі років, порівнюючи з Україною. Ну, по-перше, якщо вивести, так би мовити, результати на табло, то ми з вами побачимо, що економіка Туреччини за ці 20 років зросла в кілька разів. Промислове виробництво взагалі там більш ніж втричі, дуже суттєвий прогрес. І при цьому чисельність населення в Туреччині ще збільшилась там більше ніж на 30 мільйонів людей. Да? Тобто, і тому ми в 91-му році з Туреччиною, стартувавши практично з одних стартового рівня, з одного, да, майже з одних умов щодо розміру економіки і навіть чисельності населення, прийшли сьогодні до того, що, незважаючи на всі проблеми попередніх років, розмір турецької економіки в кілька разів більше за розмір української економіки, вища продуктивність праці суттєва, да, і населення Туреччини стало значно більшим. І я хочу сказати, що це не випадково, да? Це в тому числі стало наслідком економічної політики, яку проводив Ердоган. Він в 2003 році прийшов до влади, і з 2004 року фактично вже йшло розгортання нової економічної політики. Щоб не забирати ваш час, дуже коротко, її зміст, її суть – це жорсткий протекціонізм, це підтримка вітчизняного виробництва, це масштабні інфраструктурні проекти і це фінансування і підтримка національної науки. Та? Тобто, і взагалі, якщо ми з вами беремо кейси різних успішних країн, то ми крізь з вами цю трьохкомпонентну формулу там знайдемо. Ставка на промисловість, ставка на інфраструктуру і до цього ще підтримка науки. Це є обов'язкові, так би мовити, компоненти
економічного розвитку. І ми бачимо його плоди. Да? Ми бачимо значно більш потужну економіку Туреччини, як в порівнянні з українською, так і в порівнянні з тим, якою Туреччина була тоді, там, 20 років тому. Причому зверніть увагу, що за цей час відбулось. Ну, по-перше, Туреччина в статусі кандидата на вступ до Євросоюзу, вона багато років проводила євроінтеграційну політику і конкретні глибокі перемовини з Євросоюзом по конкретних розділах угоди про вступ. І фактично Туреччина понад 10 років йшла шляхом євроінтеграції. Причому цей шлях, він їй не заважав розвивати власну промисловість. Вони жодного разу не втрачали економічної ініціативи, вони не втрачали фокусу на власні економічні інтереси, вони не відмовлялись від своєї протекціоністської економічної політики. Тобто вони не обирали між сильною економікою, промисловістю і євроінтеграцією до Євросоюзу. Вони поєднували це. Та? Тобто це дуже важливий урок для України, що євроінтеграція не означає відмови від промислових амбіцій, від амбіцій потужного економічного розвитку і від власних рецептів розвитку своєї економіки. Тобто євроінтеграція не означає відмову від національного економічного інтересу і від власних стратегій. Я думаю, що це дуже великий урок, який ми можемо взяти у Туреччини. Другий великий урок, і це пройшло не дуже помітно, і не дуже багато хто про це говорить, але я хочу з вами цим поділитися. Туреччина історична, чи не найдовша в історії, була позичальником Міжнародного валютного фонду. Та? Вона практично 50 років позичала у МВФ кошти. І сума цих позик, вона сягнула 50 мільярдів доларів. Тобто, уявіть собі, найдовший в історії позичальник МВФ, величезні масштаби цих запозичень. І що ж відбувається зі зміною економічної політики, коли Туреччина робить ставку на власну промисловість, на інфраструктуру, на інновації і починає йти цим шляхом? Відбувається ось що. У 2013 році Туреччина віддає останній долар кредиту Міжнародного валютного фонду. Тобто Туреччина розплачується по своїх боргах перед МВФ повністю і надалі відмовляється від таких запозичень, від такої співпраці з МВФ. І причому зверніть увагу, що не так багато країн змогли це зробити. За всю історію я дивився лише 11 країн, спромоглися це зробити. І, до речі, вам буде цікаво дізнатися, що серед цих країн є, наприклад, Польща, наприклад, Південна Корея, тому що насправді саме повернення боргів МВФ і припинення співпраці з МВФ от в такому форматі є ознакою успішної економічної стратегії і успішного економічного розвитку, а не навпаки. Да? Тобто, в чому нас багато разів переконували. І взагалі, якщо брати ключовою ознакою розвитку еволюції модернізації турецької економіки, на що ми маємо подивитись? Да? Ми маємо подивитись на так звану економічну складність. Це інтегральний показник якості економіки. Якщо економіка є високотехнологічною, вона є складною, там багато зв'язків, там багато синергій, там багато можливостей динамічного розвитку на майбутнє, там вищі доходи людей, там більші прибутки компаній. Саме таку економіку збудувала Туреччина, більш складну економічну економіку. Причому це не просто метафора, а це термін з досліджень гарвардських професорів і професорів MIT, Economic Complexity. Я поділюся з вами лінком на ці дослідження, і ми можемо прослідкувати траєкторію Туреччини і траєкторію України от в цьому світовому табелі про економічну складність. І, на жаль, ми спустились дещо,
А Туреччина піднялась, вона піднялась цілеспрямовано, зробивши свою економіку більш складною. І це, до речі, дозволяє їм зараз переживати оцю макрофінансову турбулентність, тому що я думаю, що будь-яка інша країна, яка би стикнулася з таким рівнем викликів, з такою інфляцією, девальвацією, з дисбалансами на фінансових ринках, вона би могла це, ну, м'яко кажучи, не пережити, так як це робить зараз Туреччина, тому що Туреччина це багато в чому використовує навіть на власну користь, тому що це стимулює експортерів, це стимулює багатьох виробників в Туреччині. І я думаю, що з цієї турбулентності при правильній політиці Туреччина може вийти сильнішою, ніж вона в неї зайшла. Тому, знов-таки, не виступаючи адвокатом чи апологетом політики президента Ердогана і не погоджуючись з багатьма речами в вимірі політичному, я вважаю, що Туреччина може бути джерелом дуже цінних уроків для України саме з точки зору ствердження власної економічної стратегії, реалізації економічної політики і поєднання цього з міжнародною співпрацею і навіть з євроінтеграційним вектором. Дякую за увагу і поділюся з вами лінками в коментарях. До зустрічі!